Але є ще один параметр, про який водники абсолютно нічого не знають, які готують нам воду. На жаль, абсолютна більшість лікарів також про це не знає. Це параметр, він, як то кажуть, рідний брат чи сестра, як хочете називайте водного показника, а називається він окислено-відновлювальний потенціал, або в західній літературі редокс-потенціал. Що цей параметр, по аналогії з pH, наприклад, pH крові людини близько 7,5, тому кажуть, треба пити воду з pH також 7,5, плюс-мінус там трошки. І в Санпіні у нас є від 6,5 до 8,5. Кажуть, треба підтримувати кислотно-лужний баланс. Також це словосполучення багато людей чули. Але коли ми звернемо до цього редокс-потенціалу або окисленно-відновлювального потенціалу, він повинен бути мінус 100 мВ, мінус 100, мінус 200, як і кров має. А ми от взяли, от я в студії прийшов, кажу, хлопці, яку ви воду п'єте, мені дали воду, і я взяв, дивіться, от прилад для вимірення окисленно-відновлювального потенціалу, і, Сережа, видно? Так, да, 344. 344, плюс 344. Ну, тепер навіть ще не розповідаючи, що це таке, от розумієте, повинно бути мінус 100, мінус 200. Тобто ця вода заливає, ви її випиваєте, і організм починає працювати, витрачає свою енергію, щоб плюс 344 перевести в мінус 100, мінус 200. І, як кажуть вузькі спеціалісти з цих питань, людина втрачає на цьому 30-40 років життя, коли починає постійно буде пити таку воду. Тепер трошки поясню ще раз, що таке редокс-потенціал або окислено-відновний потенціал. Знак мінус означає, що така вода має антиоксидантні властивості, і коли людина її п'є, вона віддає електрони, негативно заряджені частинки, а ці електрони вже гасять дію вільних радикалів, різноманітних окислювачів, які попадають в організм людини. От, і за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, саме от підвищений окислено-відновлювальний потенціал питної води, а він отакий з'явився буквально в останні 30-40 років, він призводить до того, що постійно зростає кількість онкологічних, серцево-судинних захворювань, діабету і таке інше. Організм окислюється під дією води. Він, до речі, окислюється не тільки під дією такої води. В сучасному місті це ми дихаємо в повітрі окисли різні, окислюємось. Йдемо в супермаркет, купуємо продукти харчування, які для довшого зберігання консервуються. Тобто там є окислювачі, також окислюємось. Земля негативно заряджена, і по ній треба босим ходити. Ми не можемо в місті ходити. Тобто у нас з усіх боків на нас навалилося окислення. Окислення призводить до так званого метаболічного синдрому. Метаболічний синдром, його наслідки – це серцево-судинні, онкологія, діабет, гіпертонія, алергія і психоемоційні розлади. Розумієте, коли суспільство в цілому під таким тиском перебуває, воно не розуміє, звідки в нього тривожність, звідки він замість того, щоб там, коли його штовхнули, вибачитись, чи навпаки щось, він починає лютувати. Я так думаю, що і війни від цього починаються. Тепер, чому це в останні 30-40 років з'явилось? Взагалі-то є джерела, які мають природній мінус. Наприклад, наша всесвітньо відома Трускавецька нафтуся чи Східниця поруч є. В Карпатах є дуже багато джерел, які мають природній мінус. Наприклад, в Росії теж всесвітньо відоме озеро Байкал має мінус 70 мільйонів. Тобто є природні води, які мають цей мінус і все. Наш Дніпро має десь 100-110. Це навіть не слабенький окислювач, це вже трошки антиоксидант. От. І коли вода 30-40 років назад була більш-менш чиста в річках наших Дніпрі, то вона напряму йшла в наші оселі, і ми, ну, фактично більш-менш почували себе нормально. З цієї точки зору інші чинники працювали. Зараз же, коли водоймища, з яких беруть воду для підготування питної, забруднились, їх починають чистити хімію, а будь-яка хімія, в першу чергу, це окислення. І піднімається. Бутильовані води, перед тим, як їх розливати, також, щоб вони довше зберігались, різні речі додають. Навіть, як кажуть інколи на деяких бутильованих водах написано, застосована екологічно чиста технологія озонування води. Озон – це дуже сильний окислювач. Якщо ви воду
з мінусом. От трускавецьку нафтусю візьмете, да її проозоновите, а потім пляшки розілєте, то вона буде мати своїх плюс 400 мВт і вже замість для здоров'я там плюса, не буде плюси додавати здоров'я, а буде мінуси додавати. Оце так, якщо дуже коротко.